України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 56-й день війни в Україні, 56-й день героїчного спротиву нашого народу. Щодня разом ми наближаємо нашу перемогу на різних фронтах. Про головні рубежі – далі у випуску. На Дніпропетровщині все спокійно. Ніч у регіоні минула без повітряних тривог і позаштатних ситуацій. Російських військ та техніки країни-агресорки на території немає, кажуть у штабі оборони області. ЗСУ контролюють кордони області та відстежують будь-які переміщення ворога. Дніпропетровщина продовжує укріплювати лінію своєї оборони та працювати на нашу перемогу. Контрольована ситуація і в громадах, що межують із зонами активних бойових дій. Ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, навіть надспокійно. Жодного обстрілу, жодного надзвичайної ситуації. Все під контролем Збройних сил України. Багато хто мав можливість відпочити, набратися сил для праці та здійснення захисту нашої держави. Нашу державу ніякий рашистський зомбі-організм не здолає, тому що з нами Збройні сили України найкраще. Майже два десятки вирв на дитячому майданчику. Правоохоронці Дніпропетровщини розпочали розслідування через обстріл Зеленодольської громади. За даними слідства, 19 квітня Збройні сили РФ прицільно гатили системою залпового вогню з касетними бойовими зарядами по цивільному населенню та об'єктам інфраструктури. Внаслідок масштабного ворожого обстрілу пошкоджені житловий багатоповерховий будинок, приміщення навчального закладу, сільськогосподарська техніка та інші об'єкти міста. Зокрема, снаряди влучили в дитячу зону місцевого парку відпочинку. Фахівці вибухотехнічної служби виявили там 17 воронок від боєприпасів. Майже 2000 боєприпасів вже знищили сапери на Дніпропетровщині. Здебільшого вони прилетіли до області з касетними снарядами рашистів. Наразі піротехніки працюють у Синельниківському та Криворізькому районах. Найбільше артилерійських обстрілів зазнало Криворіжжя. Тільки за останні два дні там знешкодили понад 200 вибухонебезпечних предметів. І це при тому, що обстежили лише більш ніж 1,5 гектара землі. Щоб убезпечити території, фахівцям потрібен час, тож місцевих просять бути максимально обачними і в жодному разі не чіпати підозрілі знахідки. Він не боявся ні куль, ні ворогів, ні смерті. На Дніпропетровщині попрощалися з українським захисником В'ячеславом Дімовим. Йому було лише 29 років. Поховали героя в рідному Марганці. Ця проклята війна забрала у мене сина. Він рвався на війну щодуху. Ще з 9 класу В'ячеслав Дімов знав, що стане десантником. Так і вийшло. Молодий воїн пройшов шлях від строковика до офіцера. Не боявся ні куль, ні ворогів, ні смерті. Він був таким, як би сказати, бойким курсантом. Курсанти десантного факультету, вони завжди відрізнялися таким бойовим духом. Вони цього навчали. Він був таким спортсменом. Дуже любив стрибки з парашутом. На війні В'ячеслав був із 2014-го. Усі в один голос кажуть, його життєве кредо – хто, як не я. Від початку повномасштабного вторгнення Росії воїн був у найгарячіших точках – під Сумами, на Київщині та останні свої дні на Запоріжщині. Саме тут, у Васильівці, і поліг. Авто, у якому їхав захисник, підірвалося на протитанковій міні. Коли почалася війна, він мені сказав, коли я почула сирени в місті, він сказав, якщо я в 2014-му вижив, я і зараз вижив. Ми тільки одружилися, ми планували, він мені щодня говорив, от, я з ним розмовляю по телефону, на задньому фоні залпова очередь автоматна, він мені каже, заюшка, не переживай, я зараз немножко зайнят, я тебе завтра наберу. Останнє, що сказав В'ячеслав своїй дружині, що справжній чоловік має любити свою жінку, захищати свою землю та ростити своїх дітей. Молоде подружжя планувало дітей, планувало жити довго і щасливо. Це справжній друг, справжній чоловік, який завжди міг підтримати словом, ділом. Пам'ять про нього буде житиме вічно, допоки живі ми. В наших словах, в наших думках, в наших ділах. Пам'ять про нього завжди буде. Він для нас всіх є прикладом стійкості, прикладом героїзму, прикладом мужності, військової витримки. Герої не вмирають. Поховали героя у рідному місті. Люди, які проводжали хлопця в останню путь, утворили коридор пошани. З В'ячеславом Дімовим, українським захисником, прощалися на колінах. Господи, хоч би, оце б я лягла тут, а він був жив.
Як я пережила, а он нет. Я его не для війни рожала, а для мирних, для мирної житті. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Виготовляють захисні споруди для артилеристів, купують транспорт для тероборони, воїнам на передову доправляють будматеріали та пальне. Жителі та бізнесмени Кам'янського заради перемоги України згуртувалися ще в перші дні російського вторгнення. До волонтерства долучилися тисячі людей. Нині разом вони зміцнюють обороноздатність своєї території та країни. А ще громада забезпечує всім необхідних переселенців та дбає про чотирилапих. Подробиці у наступному сюжеті. У Кам'янському допомагають усім, хто нині цього потребує, але першочергово підтримують ЗСУ, які захищають українців від рашистів на передовій. Днями доправили військовим на схід чергову партію гуманітарки. У вантажі – продукти, паливо, інструменти та металеві вироби для облаштування бліндажів. Кожен день ми слухаємо на зв'язку, к нам присилають якісь заявки, присилають, що потрібно. Кам'янчани та місцевий бізнес завжди на зв'язку із бійцями тероборони, які охороняють від російських окупантів кордони громади. Нині активно виготовляють фортифікаційні споруди для прикриття артилерістів. Згідно нашого замовлення, в нашому місті організовано виготовлення спеціальних дотів залізобетонних та спеціальних пірамід. Доти витримують обстріли з важкого озброєння та захищають від вибухової хвилі. Споруди мають суттєво підвищити обороноздатність громади та слугуватимуть надійним щитом захисникам. Допомагатиме у виконанні бойових завдань і транспорт, яким військовим передав місцевий підприємець. Бійці добровольчого формування мають тепер на озброєнні вантажний самоскид, квадроцикл багі та сучасний квадрокоптер. Транспорт трансформували під потреби військових. Які в нас є ще варіанти? Всі повинні допомагати ще з армії, ВСУ. Цей самосвал будував дороги. Зараз він перероблений під нужди тероборони. Допомагають у Кам'янському і переселенцям. Для міських центрів тимчасового перебування переміщених осіб придбали нові меблі, кухонне приладдя та понад 130 матрасів. Отримали необхідні речі і в Південному районі. На базі нашого південного відділу створено тимчасовий такий перепочинок для внутрішньо переміщених осіб. Вони можуть тут перебувати день-два або навіть більше і далі просуватися туди, куди їм треба. Не було у нас матрасів, на жаль, не було постільної білизни, так кое-хто приносив, і волонтери допомагали, і просто мешканці нашого міста. А зараз такі зручні м'які матраси, на яких буде їм зручно спати і почуватися себе як вдома. Із допомогою у важкий воєнний час і кам'янський притулок для тварин. Вже місяць, як там перебувають понад 80 нових пожильців. Це переважно цуцики та кицьки, яких волонтери вивезли з районів активних бойових дій. Пухнастикам надали ветеринарну допомогу, нагодували та адаптують до мирного життя. У притулку зазначають, про тварин турбуються як місцеві мешканці, так і друзі з-за кордону. Приїхало 450 кілограмів кормів, ну там і паучі, і сухі корма, і лікувальні корма. Тобто, знаєте, вражає те, що люди нас абсолютно не знають, але вони відкликнулись і зібрали цю допомогу для нашого притулку. Зараз у притулку майже 500 чотирилапих. Працівники прихистку кажуть, чекають усіх, хто хоче знайти собі хвостатого друга і подарувати йому свою любов. Із собою треба мати документ, що посвідчує особу. Альона Вітрова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Але не всім чотирилапим щастить. Через війну тисячам українців довелося терміново виїхати з міст, які безперервно обстрілює ворог. Евакуюючись, люди здебільшого забирають своїх улюбленців із собою, але є й ті, хто полишає тварин на призволяще. Тоді чотирилапих рятують волонтери. До Дніпра щодня привозять пухнастиків із гарячих точок, беззахисних та непристосованих до вуличного життя. Їх оглядає ветеринар, робить необхідні щеплення. Потім тварин доправляють у різні прихистки. Але сьогодні притулкам потрібна допомога – від фінансової до інформаційної. Якщо ви хочете долучитися, звертайтеся за телефоном, який зараз на екрані. Є, безусловно, запрос на фінансування, на корм і на транспорт. У нас є водителі, які готові їздити навіть в гарячі точки під обстріл, вивозити з приютів животних, збирати по мікрорайонам животних, ну просто не транспорту. Дуже подяка людям, які тікають від війни і хапають різних тварин, безпородніх хапають і завозять сюди, кого вони тікають без своїх приватних речей, але десь когось піймали, знайшли на вулиці. Вони до мене дзвонять, їдуть. Я бачу, що ці тварини мали хазяїв, більшість, і ми спочатку, по-перше, їх пристроїмо зразу, тому що попадаючи з приватного будинку чи квартири до притулку, вони будуть мати великий стрес.
Статус переселенця та виплата грошової допомоги в один клік. У застосунку «Дія» запустили комплексну послугу для переселенців. Щоб скористатися, зайдіть у додаток, оберіть послуги та отримати статус ВПО. Далі вкажіть свою геолокацію та натисніть «Продовжити». Виберіть картку «Є-підтримка», щоб одержати фінансову підтримку. Крім того, треба вказати, яка допомога необхідна – медичне обслуговування, гуманітарка тощо. Та залиште контактні дані. Також в «Дії» можна отримати і статус переселенця для дитини. Зазначимо, комплексна послуга доступна лише тим українцям, які раніше ще не мали статусу ВПО. Нині на Дніпропетровщині понад 135 тисяч переселенців, які стали на облік. Зв'язок надії. Укрпошта стала партнером благодійного фонду «Лазер», який збирає мобільні телефони для літніх людей на звільнених від окупантів територіях. Ідея проста – українцям, які постраждали від мародерів, повернути можливість комунікації з рідними. Долучитися до доброї справи може кожен. Для цього треба принести в поштове відділення телефон, відправити його на адресу фонду «Лазер» та сплатити за пересилку за тарифом. Мобілки отримують бабусі та дідусі з Київської, Чернігівської та Сумської областей. Один з мобільних операторів зв'язку надасть для них безкоштовні сім-картки. Подробиці благодійної акції на сайті Укрпошти. Любой из небезразличных жителей Украины, он может взять телефон, его право, он может купить новый телефон, потому что это благотворительная акция, он может взять телефон, который находится у него дома, который ему не нужен. Единственное, что мы, конечно же, просим, чтобы эти телефоны были чтобы они не были сломанными, чтобы они были зарядным устройством и были с аккумулятором, потому что эти телефоны реально пойдут людям, которые остались без средств связи и которым эта связь нужна. Кожен на своєму фронті. Все для скорішої перемоги. Стоматолог із Дніпра безкоштовно надає послуги українським військовим, переселенцям та волонтерам. Як дантист дарує яскраві посмішки за так – далі в сюжеті. До війни його пацієнтами були відомі співаки, актори, блогери. Тепер Роман лікує волонтерів, бійців та переселенців. Дніпровський стоматолог Роман Рожко, більш відомий як лікар Рободент, дарує красиву посмішку своїм пацієнтам вже 15 років. Чоловік каже, зараз йдеться не про заробіток, а про перемогу. Тож наразі кожен наближає її на своєму фронті. Роман на фронті медичному. У нас є опущення слизистої, це, опять же, із-за несвоєвременної гігієни. В том числе вот из-за ситуации, да, не было возможности пользоваться зубной щеткой на протяжении там 4 недель. Да, и мы имеем определенные последствия. То есть есть отложения в большей степени выраженные и над десной, и под десной. Ганна місяць тому втекла від бомбардувань з Маріуполя. Жінка каже, все, що встигли родиною захопити із собою, це три невеликі рюкзаки з найнеобхіднішим. До того, як вдалося виїхати до Дніпра, повсякчас жили в підвалах. З 28 февраля в Маріуполі вже не було ні світла, ні води, ні газу, нічого. А на вулиці у нас було все-таки мінус 10, тому, к сожалению, о зубах думав в останню чергу. Тож, коли дізналася про безкоштовну можливість полікувати зуби, завітала до стоматолога. Чувствую, що чисто, абсолютно все чисто, тому що, проводя язиком, ти ні за що не цепляєшся, везде все чистенько-чистенько. Я хочу сказати большое спасибо волонтерам, большое спасибо всім соцслужбам, з которыми ми зараз приходимося сталкиваться, большое спасибо психологам. Я хочу сказати большое спасибо Роману за те, що він предложив свою допомогу для переселенців, для біженців. Ми отримуємо багато тепла і багато заботи, той, яка нам зараз дуже важна. В ближайшее время поберечь, собственно, полость рта, ничего очень горячего, холодного, острого, сладкого. То есть, чтобы это все восстановить, там, хотя бы вот денек-два, чтобы все успокоилось. Процедура гігієнічного чищення зазвичай у прайсі Романа 980 гривень. Та вже більш ніж сотні пацієнтів стоматолог допоміг за спасибі. Чоловік каже, сам стріляти у рашистів не може, тож його зброя – це білосніжні усмішки задоволених пацієнтів. Я роблю чистку зубних відкладень, я ізбавляю людей від дискомфорту, від кровоточивості, від неприємного запаху, від всього того, що в цих умовах ще більше усугубляє їх общее самочувствие. Когда они могут свободно улыбаться, когда они могут
радоваться тем моментам жизни, которые сейчас возможны, да, и считаю, что как ни крути, все равно нужно идти вперед и нужно получить удовольствие в той мере, в которой у тебя получается от жизни. Если это от красивых белых зубов, замечательно, если я могу это дать. Від початку війни у кріслі стоматолога із Дніпра побували переселенці з Волновахи, Бучі, Ірпеня, Маріуполя, Лисичанська, Сєвєродонецька. Ганні ж на повторну процедуру за 4 місяці. Жінка сподівається, уже завітає до дніпровського дантиста з мирного Маріуполя під українським прапором. Ольга Величко, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Відчувати сором та провину за порятунок. З таким почуттям зараз живуть мільйони українців, котрим вдалося втекти від війни. Психологи цей стан називають синдромом уцілілого. Якщо не виявити його вчасно, він може завдати шкоди усьому організму та навіть перерости у хронічну депресію. Які симптоми та як побороти синдром, Дар'я Пшенична з'ясовувала. Я можу спокійно спати і мені за це соромно. Я снідаю смачною їжею, поки деякі помирають з голоду. Я маю можливість прогулятися парком, а хтось тижнями не виходить з підвалу. Такі нав'язливі думки з початком війни щільно засіли в головах мільйонів українців, а саме у тих, хто виїхав у безпечне місце. Серед них і дніпрянка Альона. У мене відчуття, що я не повною мірою проживаю цю війну, що це не чесно по відношенню до тих людей, які знаходяться безпосередньо у зоні бойових дій та в зоні окупації. І знаходячись фізично далеко від війни, я намагаюся хоча б емоційно її постійно переживати, читаючи всі новини, читаючи про події на фронті. І тільки-но розпочалася війна Росії в Україні, дівчина переїхала до Польщі. Так у безпеці опинилося тіло, однак під удар потрапила психіка. Сором та відчуття провини – з цим Альона бореться щодня. Мої друзі часто просять мене розповідати про Польщу, про моє життя тут, надсилати їм фото, відео, розповідати, куди я ходжу, що бачу. Але мені дуже важко це робити, бо розуміючи, що вони знаходяться у небезпеці, під загрозою, постійною загрозою ракетних обстрілів, мені важко подолати цей бар'єр і розповідати їм про те життя, те нібито нормальне життя, яким я намагаюся тут жити. Психологи такий стан називають синдром вцілілого. Ним страждають ті, хто вижили, випадково не потрапили в місце надзвичайної події або ж переїхали до більш безпечного місця. Ледве врятувалися і мешканки Чернігова Алла та Оксана. Вибивала взривною волною стекла, у нас розрушились багатодворінні дома. Тобто ми вже бачили. Не тільки по фотографіям і по новостям, да, а ми почувствували це на собі. Та тепер, перебуваючи в безпечній Німеччині, жінки докоряють собі за те, що змогли врятуватися. У той час, коли деякі вмирають під кулями. Вцілілі, у яких спостерігається синдром, не можуть второпати, чому вижили саме вони та чи могли б зробити щось, аби запобігти лихові. Вони також відчувають, наче покинули когось страждати, зрадили інших, а самі живуть як зазвичай. І за це заслуговують покарання. Синдром выжившего, или как же его по-другому называют, синдром Холокоста, проявляется в следующих моментах. В ненависти к себе и окружающим, в озлобленности, иногда к закрытию личности, к нежеланию разговаривать и тому подобное. Врятуватися від синдрому уцілілого можна самотужки, зазначають психологи. Насамперед, варто зрозуміти, що війна – це не ваша провина. Дозвольте собі сумувати, не намагайтеся показувати радість від свого спасіння, якщо ви насправді її не відчуваєте. Не стоит брати на себе какие-то сверхъестественные роли, не стоит себе корить за то, что вы сейчас живете лучше, чем кто-то. Не стоит забывать о том, что сейчас идет война, и даже находясь в безопасности, вы находитесь в обороне. И если у вас есть возможность помочь как-то военным, есть возможность помочь просто беженцам, неважно чем. Ще один дієвий спосіб – поговорити з людьми, які відчувають тотожні емоції. Це допоможе вам збагнути, ви з такою проблемою не наодинці. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».
Тракторні війська. Команда українських розробників створила гру «Ukrainian Fermi». У ній потрібно захоплювати російську техніку та доставляти її в потрібну точку на мапі. Усе це на тракторі. У гравця обмежений час на те, щоб знайти і доправити до місця збору танки, вантажівки та інші бойові машини окупантів. Головна небезпека у грі – ворожі артилерійські постріли, від яких потрібно постійно ухилятися. «Ukrainian Fermi» можна завантажити безкоштовно. Творці продовжують вдосконалювати проєкт. Всі доходи від гри спрямують на допомогу волонтерам. Прийшла весна, пора саджати. 2 мільйони нових дерев висадять цієї весни працівники обласного лісгоспу на території Дніпропетровщини. Половину плану вже виконали, створивши майже 160 гектарів нових лісів. Лісники кажуть, трохи підвела погода, але час ще є. Тож до кінця травня із наміченим впораються. Наразі вже практично закінчили саджати на піщаному ґрунті, тепер переходять на глиняний та чорнозем. Висаджуємо на пісках сосну звичайну, на більш плодучих ґрунтах – це горіх чорний, дуб черешчатий і на таких схилах, на смитих почвах малопродуктивних, там ми висаджуємо акацію білу. Великодня ніч в області буде вільною від комендантської години. Її скасували з 22-23 квітня до 5-24 квітня. Таке рішення ухвалила обласна військова адміністрація. Вільним Великдень буде і від алкоголю. У громадських місцях вживати його категорично заборонено. Порушників каратиме поліція, яка в ці дні посилено патрулюватиме вулиці. У святкову ніч не вимикатимуть вуличне освітлення, курсуватиме і громадський транспорт. З вечора суботи і до недільного ранку містом працюватимуть 15 автобусних, 8 тролейбусних та 6 трамвайних маршрутів. Вони розплановані таким чином, щоб вірянам було якомога зручніше дістатися церков. З будь-якого куточка міста можна виїхати. Всі маршрути вони будуть у додатку, тобто ми покажемо, які маршрути будуть працювати. Інтервал руху близько 30-45 хвилин, тобто кожен містянин зможе доїхати до церков. Єдина відмінність – 124А маршрут, він буде працювати по скороченому схемі руху, тобто він буде працювати від житлового масиву Кам'янський до площі Соборної, тобто до церкви. Київська Мадонна з метро. Така ікона з'явилася в католицькому храмі Неаполя. На ній киянка Тетяна Близняк, яка годує груддю свою 3-місячну доньку на підлозі київського метрополітену. Авторка малюнка – дніпрянка Марина Соломенникова. Мисткиня назвала картину символом усіх українських матерів, яких російські окупанти змусили ховатися в укриттях та бомбосховищах. Художниця змальовувала з фото угорського фотожурналіста. Ілюстрація миттю розлетілась соцмережами по всьому світові. Сьогодні поруч із зображенням у храмі Неаполя горять свічки та стоять квіти. «Укрпошта» припиняє продаж легендарної марки з російським кораблем. Її надрукували мільйонним тиражем і за тиждень продали 700 тисяч. Гендиректор «Укрпошти» звернувся до клієнтів з закликом – не займати черги за марками, їх у відділеннях вже не буде. Однак у продажі ще залишаються 100 тисяч екземплярів. Частину через інтернет-магазин куплять, хто зробив замовлення в перші дні продажу. Ще частку у п'ятницю зможе придбати будь-хто в Україні і за її межами. Залишки залишать для офіційних делегацій, музейних фондів та філателістів. В своєму повідомленні Ігор Смілянський зазначив, додаткового тиражу марки «Легенди» не буде, але готується продовження серії з кораблем. Подробиці обіцяють розповісти вже наступного тижня. Війна очима дітей. Вихованці одного з центрів позашкільної роботи у Дніпрі через образотворче мистецтво передали все те жахіття, яке вони відчувають. Більшість малюнків малеча зобразила в темних кольорах. Вибухи, авіанальоти, танки, палаючі будинки, люди у сльозах. Загалом майже 30 історій. А ще діти підписали свої роботи 3 мовами – українською, англійською та німецькою, аби дитячі слова почули скрізь. Незабаром роботи відправляться світом. Все, що просять маленькі українці – миру Україні, аби якнайшвидше припинилась кровопролитна війна. Ці малюнки розійдуться по всьому світові, щоб нас підтримав
підтримали всі країни, підтримав весь світ, щоб люди побачили, як нашим дітям важко, як нам страшно, що гинуть люди, який жах відбувається, що Росія – це агресор, і ми чекаємо завдяки і дитячої праці, чекаємо багато допомоги, щоб ми перемогли цю фашистську чуму. Тиждень контрастів. Наприкінці квітня погода на Дніпропетровщині то радуватиме теплом, то змушуватиме знов утеплюватися. У найближчі три дні повітря прогріється до плюс 3 вночі та до 8-13 вдень. А вже на Великдень температура підскочить ще на кілька градусів і подекуди сягатиме 19 градусів тепла. Справжнє тепло, прогнозують синоптики, прийде після Великодніх свят. Тоді і опади припиняться, і сонечко більше пригріватиме. Вже в першій декаді травня буде здійснено перехід температури через плюс 15 і піде в нас літо. У нас зазвичай літо охоплює і травень, і майже весь вересень. У нас довге тепле літо, жарке, навіть в окремі роки надто жарке, із дефіцитом опадів. Я думаю, що літо цього року не буде винятком, тобто досить тривалі засушливі періоди, високі температури. І ще інформація наостанок. Через воєнний стан у країні призупинена норма закону про визначення святкових та неробочих днів. Тож, після пасхальний понеділок, 25 квітня, звичайний робочий день. Відпочити ми ще встигнемо. А зараз треба працювати наполегливо й ефективно. Кожен на своєму місці, кожен на своєму фронті. Тож, крокуємо до перемоги. Все буде Україна!